Гурт «Карта світу», відомий за піснею про пса-патрона «Хто тримає цей район», 16 серпня випустив другу частину альбому «Простір важливих речей». Альбом містить 9 треків, які, за словами фронтмена гурту Івана Марунича, здобули найбільшу популярність на концертах. Для альбому пісні актуалізували та оновили аранжування. Фокус-треком обрали пісню з кожної праски. Ми хочемо, щоб наша група популярна. Про створення альбому «Простір важливих речей» у двох частинах та детальніше про окремі пісні говоритиму просто зараз із фронтменом «Карти світу» Іваном Маруничем. Добрий день, пане Іване. Вітаю. Отже, я вітаю з виходом другої частини альбому. Чому ви, в принципі, вирішили випускати альбом оцими двома такими великими частинами по 9 пісень і яка між ними концептуальна різниця? Ну, ви знаєте, справді зараз такі часи, коли артисти здебільшого випускають короткі сингли, треки, але ми вирішили, що при цьому і такі часи, що не треба переносити плани і цілі на майбутнє. І на початку року я запропонував команді, а команда мене підтримала, зробити щось концептуальне і велике по хронометражу і формі. Це базувалося на тому, що ми за вже 4 роки «Карти світу» справді записали, написали і створили багато пісень, але хотілося їх всіх довести до ладу, хотілося, щоб вони були об'єднані в одну концепцію, і так і сталося. От, власне, «Простір важливих речей» – це та платівка, в якій одночасно можна знайти і щось веселе, пісню «Хто тримає цей район», я думаю, що багато хто знає. Але при цьому хотілося, щоб люди почули і інші більш серйозні пісні, які теж є в «Карти світу». І от, в принципі, цей альбом дав нам змогу це зробити. Побільше, ми вже зробили концерт-презентацію і зрозуміли, що люди ці всі пісні однаково тепло сприймають і приймають. І веселі, і більш серйозні. А що об'єднує саме пісні другої частини концептуально? Ну, насправді, ми розділили по 9 треків ці дві частини з технічної точки зору, тому що ми хотіли видати першу частину до концерту. І там все ж таки більш пісні, які присвячені актуальним подіям, тому що це пісні, які були написані за останні 2 роки. І ми зрозуміли, що ми цю концепцію дуального альбому можемо поділити на вічну тему дня і ночі. Тобто перша частина у нас була за ніч відповідала, друга за день, яка от вийшла, за той світанок, який ми всі очікуємо і про який мріємо. Тож, власне, в першій частині такі більш серйозні пісні, хоча там є і драйвові, і навіть веселі іноді, але вони конкретно про те, що ми переживали за останній час. А от вже в другій частині, яка от зараз виходить, там пісні більш жартівливі такі, як, наприклад, пісня «Подивись» або, знову ж таки, пісня «З кожної праски», яку ми зараз запрезентували ще й на радіо. Я про це окремо розкажу. Ну, от, власне, це ті пісні, які тепло приймали люди на концертах. І ми зрозуміли, що такий у нас буде друга частина, яка складається з Golden Hits. Але, звісно, поки що для тих людей, які були на концертах, і ми сподіваємося, що ця аудиторія буде розширюватися. Дуже а пісня хочеться «З кожної праски», про яку я згадав. Ми ще про неї далі поговоримо. Я перепрошую, хочеться трошки ще про гурт поговорити узагально, а далі про пісні конкретно. Ви в прес-релізі написали, що самовизначаєтеся як група, яка грає в стилі музичний поп-арт. Я, власне, хочу попросити вас розшифрувати, що стоїть за цим самовизначенням.
Це насправді навіть не ми вигадали. В якийсь момент, коли вже готовий був альбом, і ми його вже переслуховували, готували до публікації, ми в якийсь момент зрозуміли, що в цьому альбомі є дуже багато відсилок. Тобто і до відомих персонажів. Наприклад, в пісні «Картка» там згадуються усі відомі постаті історичні, які зображені на українській гривні. Причому від однієї, тобто від монеток, 1, 2, 5, 10. До тисячі. Тобто така концепція. В піснях, наприклад, у нас є пісня «Одного дня я стану мером», вона взагалі вся побудована на перлах Віталія Кличка. Тобто така ось, відсилка. Речі, ну так. І таких відсилок багато, і ми... І ми зрозуміли, що це фактично і є концепція альбому, що стосується текстів. І якщо зробити аналогію з мистецтвом образотворчим, то от Світлана Гребенюк, яка є креативною директоркою «Карти світу», яка і намалювала, до речі, кліп «Пес Патрон», після якого українці почули про наш гурт, вона зрозуміла, що так, це є музичний поп-арт, де в піснях є дуже багато відсилок до інших сучасних або творів, або персонажів. Саме тому вони так і відгукуються. Ми ще і про пісню «Пес Патрон» теж будемо говорити далі. Ви згадали про трек «Одного дня я стану мером». Це такий фіт із Кличком, бо там навіть його фрази в оригіналі використовуються, те, як Кличко це говорить. І ви вже розповідали в розмові, що насправді у вас є офіційний дозвіл на те, щоб використовувати те, як говорить мер. Так, але, в принципі, як ви для себе трактуєте і як порадите сприймати ось цей фіт на тлі всіх тих питань, які в киян є до мера, там, зокрема, знищення історичних будівель, проблеми з метрою, ну, всі, ну, всі інші? Ну, дивіться, це більше навіть не фіт, це такий батл музичний, тому що історія, знову ж таки, цієї пісні, як і багатьох інших, вона базувалася на такому музичному мемі. Я якось їхав по Хрещатику і записав шматочок пісні, поглядаючи на Київську міську адміністрацію. «Одного дня я стану мером». Але мер відповів, і в нас вже зав'язалася така спочатку онлайн батл історія, а потім мер ще й прийшов на концерт і заспівав свою частину. Звісно, це треба сприймати як музичну сатиру, тому що, як звісно, ми можемо крізь музику не тільки розважати, але й порушувати питання суспільні. І, власне, якщо навіть це і подано в такій гумористичній формі, це завжди може нагадувати про те, що всі найняті менеджери, вони мають бути під пильним оком суспільства, ну, в тому числі і на найвищих посадах теж. Так, пісня «Хто тримає цей район», ми вже багато разів про неї згадували. Ну, це ключова, можна сказати, пісня вашого гурту. І причому історія треку дуже цікава. Ви її розповідали Розлого теж на каналі «Розмова» нещодавно в інтерв'ю. Якщо коротко, то спершу це був жарт, щоб підняти аудиторії настрій влітку 22-го, так? А далі ви вже... Люди вимагали створення студійної версії, і далі були оці кілька хвиль вірусіння, і пісня перетворилася у те, чим вона є зараз. Так? І я ось хочу, власне, вас запитати, як би ви сформулювали, чим ця пісня стала для українського суспільства за цей час? Ну, я не можу прямо казати за все суспільство, я можу почати з себе, звісно, я... Спочатку взагалі не асоціював цю пісню як такою, що залишиться взагалі надовго в репертуарі «Карти світу» чи моєму особистому якомусь творчому доробку. Це справді був такий жарт, щоб підтримати українців в непрості часи, і ми розуміємо, що ми їх проживаємо кожен раз. Нас, на жаль, оточують непрості новини, і це був такий порив тут і зараз якось підняти настрій українцям. Те, що відбулося з піснею потім, в принципі, ми на це вже не впливали, тому що це мало такий вірусний ефект в хорошому розумінні, тому що українці спочатку почали там знімати свої тік-токи. Потім другою хвилею «Пес Патрон», точніше його команда, звернулася за дозволом використати цю пісню в
своєму мультсеріалі, а цей мультик дуже люблять діти, тобто ця пісня отримала ще й таку увагу від найменшої аудиторії. Потім була ще одна хвиля, коли за цю пісню нам дали національну музичну премію «Юна». Це було дуже приємно, тому що фахівці, які визначають, ну, на той момент визначали 12 пісень першого року повномасштабної війни головних, вони теж зрозуміли, що, ну, серйозний музикант може зробити щось свідомо гумористичне, таке самоіронічне, і, ну, і власне відзначили. Але коли вже наприкінці 23-го року, через півтора року після виходу пісні, з'явилася нова хвиля, і вона виявилася найбільшою за весь цей час, коли українці почали створювати кавер-версії, вони брали власне текст пісні «Фест Патрон», і він накладався, ну, фактично на всі світові хіти, українські хіти, було дуже багато неочікуваних версій. Ну, я тоді зрозумів, що це такий справді всеукраїнський тренд. До нього долучилося потім ще й багато відомих артистів. І головне, що по коментарях весь цей час, і продовжую їх отримувати, люди пишуть, що ця пісня справді тривалий час підтримує, як то кажуть, менталочку. І мене тішить, що це є, ну, існує. А окрім цього, як музикант, я дуже тішуся, що крізь цю пісню люди відкривають інші наші твори. І, наприклад, пісню «Крила», яка серйозна, з якою ми починаємо концерти, і ми говоримо, що наші концерти, звісно, це не тільки про розваги, це і про сенси, і головний сенс – це не забувати, в які ми часи живемо, і що якщо є можливість українській музиці лунати, що відбуваються концерти, це в першу чергу тільки завдяки нашим силам оборони, яким кожен українець має допомагати, і навіть якщо приходить на концерт, це тільки завдяки нашим захисникам і задля того, щоб за пару годин трошки перезавантажитись і продовжувати допомагати нашій армії. На цьому зафіксуємося і ще повернемося. Про ще одну пісню я обіцяла вас розпитати з кожної праски. Це фокус-трек другої частини альбому. Ви там співаєте, що ви хочете, щоб ваша музика популярною стала. Але ж чи не стала вона вже достатньо популярною, на ваш погляд? От дивіться, у нас є пісня «Премія», вона була написана ще фактично за півроку до появи «Карти світу». Вона здійснилася, ми отримали премію «Юна». Пісня, знову ж таки, там «Пес Патрон», це був прикол, і він обріс просто величезною кількістю історій, знайомств і так далі. І пісня з кожної праски, вона була написана на самому початку, як тільки зароджувалася ідея «Карти світу». Просто вона весь цей час дозрівала, ми її там дороблювали, записували і вирішили вставити в цей альбом. І це вже така меседж тоді був, що ми взагалі хочемо, щоб там як хоч якусь пісню послухали, то тут же меседж, щоб інші пісні, окрім пісні про патрончика, люди відкрили, і нам буде приємно, що якщо таких людей буде дуже багато, то, по-перше, нам буде приємно їх бачити всіх на концертах, а «Карта світу», звісно, створена для того, щоб ці пісні лунали наживо. Ну, по-друге, це, звісно, буде допомагати робити ще багато інших хороших справ, бо зараз кожен артист, якщо може займатися своєю справою, я впевнений, що має направляти зусилля на допомогу нашим захисникам. Дуже коротенько, перш ніж перейдемо до допомоги захисникам, ви там співаєте, що плануєте податися на Євробачення. Це серйозний намір чи жартівливий текст пісні? Ну, там, якщо весь текст послухати, там зрозуміло, що там дуже багато іронічних моментів, але я думаю, що ніколи не кажи ніколи. Подивимось. Життя покаже. Ви почали їздити на фронт виступати ще задовго до повномасштабного вторгнення. Я хочу розпитати, як зараз влаштована ваша діяльність, музична діяльність, так і з поїздками на фронт. Я знаю, що ви і практично всі ваші концерти, я не перевіряла, чи всі точно, але багато з них мають благодійну складову. Власне, як зараз влаштована у вас ця музична, доброчинна діяльність?
Ну, звісно, виступи для військових, я вважаю, що для артиста це взагалі, це мають бути зараз головні виступи. І якщо є можливість просто там в акустиці виступити без якоїсь там сцени навіть чи підключення, це все треба робити, тому що, ну, ви правильно зауважили, що я маю честь, мав честь їздити з такими концертами з 2018 року. Мене запросив Олександр Положинський. Ми в таких іноді різних складах, але вони були ці поїздки дуже теплі. Там Арсен Мірзаян, Злата Огневич. І ми приїжджаємо, це зазвичай такі, як більше не концерти, а такі дружні зустрічі. І, але вони надихають дуже, тому що після кожного такого концерту хлопці, дівчата підходять, хтось сфотографується, хтось тепле слово скаже. Але головне, що вони говорять, що це їх дуже перезавантажує. Це нагадує, що за ними вся країна. І крізь українські пісні трошки повертає власне відчуття дому. Це часто ми ці слова чули, і це надихає. Тому зараз, звісно, ці поїздки регулярні, як тільки є можливість. В моєму випадку, звісно, це просто акустична гітара. Якщо запрошують виступити близько до фронту, це, ну, я намагаюся це поставити в пріоритет, звісно, тому що, ну, знову ж таки, ці концерти найголовніше. І для всіх артистів я впевнений, що завжди можна знайти можливість, навіть якщо не їхати прямо кудись близько до фронту, хоча я вважаю, що це там ці концерти найбільш потрібні. Є дуже багато можливостей виступити і для хлопців та дівчат, які на ротації або на реабілітації, це треба робити. З думкою про те, що виступи для цивільних і взагалі заняття музикою зараз це відбувається тільки завдяки тому, що герої боронять нашу країну. Дякую вам за те, за слова, які ви озвучили, за вашу музику, ну і, власне, за цю розмову. Вітаю вас ще раз із виходом альбому і щасти вам. Дякую вам. Я спілкувалася з Іваном Маруничем, фронтменом гурту «Карта світу», про другу частину альбому «Простір важливих речей», презентовану 16 серпня.